Напередодні у Єлисейському палаці президент Франції Еммануель Макрон скликав Раду оборони та національної безпеки. Трапилося це через напад у Підмосков'ї. Очільник Франції оголосив Україні надзвичайну ситуацію. Про це повідомив прем'єр-міністр Франції Габріель Атталь. Далі слухаємо детальніше. Після нападу в Москві сьогодні ввечері в Єлисейському палаці президент республіки скликав Раду оборони та національної безпеки. З огляду на те, що Ісламська держава взяла на себе відповідальність за напад і загрози, які стоять над нашою країною, ми вирішили підвищити позицію системи оповіщення до найвищого рівня – надзвичайна ситуація. Нагадаємо собі деталі теракту так званого у Підмосков'ї. Їх зібрали експерти з Американського інституту вивчення війни напередодні. Російська влада заявила, що заарештувала 4 нападників та ще 7 осіб, які причетні начебто до нападу на концертний зал Крокус Сіті Холл 22 березня, під час якого, за повідомленнями російської влади, загинули щонайменше 133 цивільні росіяни. Російські джерела стверджують, що зловмисники увійшли в Крокус у п'ятницю, 22 березня, і о 19:55 за московським часом почали стріляти з автоматів по росіянах. ФСБ повідомила, що затримала у Брянській області 23 березня 4 осіб, яких називає нападниками, а також ще 7, причетність яких поки не уточнюється. Кремлівські джерела розповсюдили геолокаційні кадри, на яких російські силовики затримали 4 осіб, ймовірних нападників, перед тим, як вони змогли втекти поблизу Брянської області. Начебто це відбулося. Російська влада стверджувала, що затримала 2 осіб у транспортному засобі, яким їхали 4, і переслідувала 2 інших, які втекли у навколишній ліс. Московські блогери здебільшого стверджували, що усі нападники є громадянами Таджикистану. Напад на Крокус Сіті Холл став найбільшим терактом на Росії за кількістю загиблих після Беслана. Приплести Україну до цього теракту намагалися всі комунеліньки. Це робила, зокрема, і речниця МЗС Російської Федерації Марія Захарова в ефірі телеканалу «Росія-24» повідомила, що Москва зробить усе, щоб західне співтовариство прокинулося від якоїсь дурману вседозволеності для Києва. Білий дім тим часом заявляв, що не бачить жодних ознак причетності України до збройного нападу на концертний зал у Підмосков'ї, під час якого загинули десятки людей. Я також нагадаю, що посольство США, Великобританії і Німеччини 7 березня дали важливе попередження своїм громадянам, які наразі перебувають у Москві. Амбасади заявили про можливі теракти у найближчі 48 годин, які можуть статися у російській столиці. Кремль, звісно ж, зігнорував ці повідомлення, а потім заявив, що попередження, цитую, були неконкретними. Кілька десятків жителів Киргизстану, які прилетіли до Москви у суботу ввечері, не випускали із аеропорту Шереметьєво. Журналісти повідомляють, що кілька приїжджих, яких не випустили із литовища до міста, взяли квитки назад до Киргизстану і відлетіли. Однак більшість так зробити не може, тому що за останні 2 дні сильно підвищилися ціни на квитки. У Німеччині тим часом нагадали світові не зміщувати акценти. Член Бундестагу Майкл Рот закликав міжнародну спільноту не дозволити країні-агресорці Росії грати надто велику роль жертви після терористичних атак під Москвою. За словами політика, Німеччина висловлює співчуття Росії. На жаль, таке теж є. Але також не забуває, що сама Російська Федерація є терористичною державою. Попередньої години ми з вами говорили, що методи, які використовує Росія, дуже схожі на ті, які вона використовувала 25 років тому, намагаючись мобілізувати населення до, перш за все, ненависті чеченців, але також і до участі в армії, окупаційної армії, яка знесла з лиця землі місто Грозний і низку інших населених пунктів, у яких мешканці, жителі, громадяни Чеченської Республіки Ічкерія намагалися давати відсіч російським загарбникам. І от під час російсько-української війни, у якій російський диктатор Владимир Путін не може досягнути своїх конечних цілей, які мали тривати кілька днів, раптом у Підмосков'ї трапляється теракт, за який відповідальність на себе взяла Ісламська держава, але в якому російська пропаганда і російські спецслужби намагаються відшукати так званий український слід. Методи, які мають по кількадесят років.
найжахливіше у цій ситуації те, що для світу цивілізованого вони і надалі працюють. І надалі Сполучені Штати, офіційна Німеччина, офіційна Франція співчували Російській Федерації, співчували через теракт, співчували через вбивства цивільного населення. На певний період на передових шпальтах різних міжнародних видань з'явилися світлини Крокуса, але звідти зникла також Україна, яку Росія відверто тероризує кожного дня.